за повідомленням обласного центру з гідрометеорології. В останній день весни на Закарпатті хмарно з проясненням. Вночі місцями короткочасні дощі, грози. Вдень по всій області короткочасні дощі та грози. Вітер північно-західний 7-12, під час грози пориви 17-22 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 12, плюс 17, вдень плюс 25-30. У горах місцями вночі 8-11, вдень 13-18 вище нуля. Ужгород хмарно з проясненням, вночі слабкий короткочасний дощ, гроза. Вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-західний 7-12, під час грози пориви 17-22 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-15, вдень 27 плюс 29. У Великому Березному вночі та вдень можливий короткочасний дощ, гроза. Вночі плюс 10, плюс 12, вдень плюс 25, плюс 27. У Перечині вночі та вдень можливий короткочасний дощ, гроза. Вночі плюс 13, плюс 15, вдень плюс 26, плюс 28. У Міжгір'ї вночі можливий короткочасний дощ, гроза, вдень короткочасні дощі. Вночі очікується до 12 тепла, вдень до 25. У Воловці вночі можливий короткочасний дощ, гроза, вдень короткочасні дощі. Температура повітря вночі плюс 10, плюс 12, вдень 23-25. У Мукачеві вночі можливий короткочасний дощ, вдень можлива гроза. Температура повітря вночі плюс 13, плюс 15, вдень 27-29 з позначкою плюс. У Сваляві протягом доби короткочасний дощ, можливі грози. Вночі 10-12, вдень 23-25 з позначкою плюс. У Тячеві мінлива хмарність, короткочасні дощі, грози. Вночі стовпчик термометра знизиться до 10 тепла, вдень підніметься до 27. У Хусті мінлива хмарність, короткочасні дощі, грози. Вночі 12-14, вдень 26-28 вище нуля. У Виноградові вночі можливий короткочасний дощ, гроза. Вдень короткочасні дощі. Температура повітря вночі 14-16, вдень 28-30. У Берегові хмарно з проясненням, короткочасні дощі, грози. Температура повітря вночі плюс 13, плюс 15, вдень 28-30 з позначкою плюс. У Іршаві очікується мінлива хмарність, часом дощ, грози. Вночі 12-14, вдень 26-28. У Рахові короткочасні дощі, можливі грози. Вночі 10-12, вдень 23-25 з позначкою плюс.